Достав один участок, казали. Так. От це другий. Ага. І де стол. І я ж додерев третій. Це все він забирає. Це так мені сказав. Не знаю, хто бере. Він перекупив цього. Він один щось має строїти, чи що. А що тут має бути? Не знаєте? Він сам вроді по швені, чи що він. Казали, хлопці, щось буде строїти, вроді якась швейна, чи що, я не знаю. Оця земля належала в останнє, це Поділяві, так? Оце все? Ні, це аеропорта. Це аеропорта? Да. А Поділяві тоді? Поділяві, от забор. Забор, оцей забор. Забор туди, до криниці стовби зняли, ага. До цього стовба. От. І туди, і до гори. За ставом це земля аеропорта, так? Да. За ставом. Так, да, це ж аеропорта. Це ж аеропорта і став, виходить. І ці стовби йдуть донизу попри криницю до цього стовба. Це сняли ці стовби так, до гори. Так. І там ті, крайній стовб до гори йшло вдоль туалету до траси. Ото Поділяві. Мобіляк узявся тоді, давай я викопаю. Став, от і викопаю. А став коли з'явився? Ну вони построїли, я не знаю. А, коли заправка була, да, тут? Так, да, коли заправка тоді. Ну заправку зробили, а потім наче не став. А новий власник оцих ділянок, він щось, ви кажете, що косив траву тут десь поскошено? Ну да, так, він ще в цьому році косив, він там викосив. В прошлому році той косив Деніс, дерева вирубали, корчі, це вже виростають. Дерева були, там пні ще валяються. Тут Деніс робота, в нього чоловік робив аж до зими. Один. Мене теж предлагали, я кажу, ну все, робити.